пропоную зараз подивитися порівняння оснащення армії НАТО та Росії. Збройні сили Сполучених Штатів Америки та НАТО в континентальній Європі. Дві армії має НАТО та Збройні сили Сполучених Штатів Америки, Збройні сили Росії, на щастя, мабуть, не мають. Дивізії, 23 дивізії, Росія 3, 84 бригади, полки, а Росія 5,4, відповідно, 10 014 танків мають Збройні сили Сполучених Штатів та НАТО, 510 Збройні сили Росії, бойові машини піхоти десанту, даних по кораблів, Збройних силах Сполучених Штатів Америки та НАТО немає, зато Росії 1600 кораблі, боєзапас крилатих ракет 543, 2500 Сполучених Штатів Америки, НАТО, і Росія 88 літаки, 3862 Сполучених Штатів Америки та НАТО, і до 200 Росія.